На часі актуальне інтерв'ю, і сьогодні воно світле і святкове. Світло миру з Віфлеєму прибуло у Дніпро. Дев'ятий канал теж отримав його частку. Його передали наші гості, це скаути, учасник асоціації «Скіф» Даниїл Скакун та керівник Дніпровської асоціації Юрій Галицький. Вогонь миру з Віфлеєму горить постійно, там, де за легендою народився Ісус. Не плутаємо його із Єрусалімським, він запалюється тільки на Великдень. В Україну традиція передавати Віфлеємський вогонь прийшла у 99-му році, а вже більше розкажуть мої гості. Доброго вечора нашим гостям. Тож розповідайте, хто з вас привіз вогонь цього разу у Дніпро і звідки? Цього разу цим займався я. Я привіз його зі Львову. А у Львів нам передали наші друзі польські харцери. Вони передали його, рейсом, рейсовим автобусом. А там я зустрів його на автовокзалі і активно при цьому контактував з місцевою автобусною фірмою. Вони мені сказали, як мені прийти приїхати на автовокзал і до кого мені там звернутися. Все таке сталося. Я прийшов і навіть не довелося чекати автобус. Я прийшов і ось на столі, як на мене, чекав вогонь миру. Це ваша така перша подорож за вогнем? Ну, чи вже була? Якщо казати самостійно, та ну самостійно, ось так от поїхав сам, привіз сам, то так, перше. А взагалі я беру участь у цій акції десь 16-го року. Угу. А чому саме, Юрій, чому саме ось Данило цього разу їздив? Як це визначається, хто поїде, чи хто захоче, якщо захочуть багато? Да, доброго вечора, доброго дня. Я хочу сказати, що взагалі скаутинг цікавий тим, що він сповнений такими проектами, в яких підлітки можуть себе і реалізувати, і мати можливість допомогти. Тому що є один із принципів скаутів – допомагати один іншому і взагалі бути готовим допомогти. І так сталося, що на сьогодні у нас невелика кількість дорослих скаутів, і ну, Тарпан або Даніл, кожен скаут має свою назву, визвався. Як вас звати? Тарпан. Тарпан. Даніл Тарпан. Тебе звати. Ні, я по-скаутськи питаю, Данилу так, я знаю. І далі вже якось все відбулося, він був це готов. Це називається виклик або таке завдання. Він сам спланував маршрут, таймінг, понятно, допомагали трошечки, але це був перший для нього такий абсолютно самостійний. Ми навіть не очікували на це, але, в принципі, це і завдання скаутингу. Тобто не бавитися тільки, да, а вже іноді допомагати. Ми маємо зараз виклик, коли є обмеження і кордони закриті. І саме скаути цю місію мають можливо виконати. Мені здається, що були часи, коли їздили трошки в інші країни за вогнем. Так було таке? Так, таке було. Минулого року, наприклад, ми їздили в Відень на офіційну церемонію зі світлом миру Віфлеєму. Від цього можу сказати, що брав я невід'ємну участь, я був представником країни, в мене була роль стояти з прапором. Окрім цього, були від нас ще дві представниці. Одна отримала вогонь на нашу лампадку, а інша все це фіксувала. А також з нами був київський пластун. Ось він зачитував молитву, коли отримували вогонь. Тобто цього разу це більш буденно, ну ми розуміємо чому, так? Ну, одночасно на сьогодні, я думаю, груп 10 по Україні різних організацій скаутських роблять цю справу. Робити світ кращим, це правило скаутів. Хтось зустрічається на кордоні з Ужгородом, хтось, можливо, взагалі через приватний контакт відбувається. В нас це зробив Даніл, який виконав свою місію і сьогодні передав приблизно 10 громадам по області це світло миру. І, в принципі, я враховую, це дуже кльово відбулося, тому що це було неформально. Ми можемо порівняти цю процедуру із естафетою? Це є марафон, так. Тобто тут важливо з одного боку отримати, але тим не менше важливо забезпечити передання. Гасло цієї акції в цьому році – бути героєм означає нести світу мир. Тобто це сидить серед нас герой зараз, який в маленькому віці, ну вже такий не мистецький маленький, тому що 18+, але він визвався бути лідером і реалізувати своє завдання. А що відчуває Данило? Ну, хочеться почути його відчуття. Для мене, в першу чергу, це честь, така велика честь. Ось
привести в своє місто ось такий вогонь миру. І взагалі я вважаю, що навіть в цей рік, коли панує пандемія, він не має бути виключенням, щоб вогонь не приїхав до міста. Я гадаю, це не перешкода для миру. Так, ось дивіться, ви привезли сьогодні вранці, так? Сьогодні вранці приїхали, почали що? Роздавати. Як? Прямо на вулиці, десь комусь адресно. Як це відбувається? Почали брати прямо на вокзалі. Прийшли різні представники громад. Вони вже знали, їх попередили, так. Зі своїми лампадками підходили до мене, підпалювали. Хтось брав вже заготівлену лампадку, куплену на той випадок, якщо не буде. Куплена Юрієм. А чи багато людей знають, для чого це? Що це за традиція? Що це дає? Що це приносить? Як реагують взагалі? Ну, взагалі, традиція більш ніж 30 років, і вона була, повторюсь, вже сьогодні не перший раз про це розповідаю, телерадіокомпанію, наразі вашими колегами, які започаткували ідею зробити такий медіа-соціальний проєкт, звернути увагу молоді на волонтерство. Тоді це не було сильно розвито, це, понятно, 88 рік. І далі, коли вони започаткували чартерний рейс з найактивнішим підлітком або дівчинка, або хлопчик, який летить чартером і флієм і привозить це в Відень. І далі, коли цей проєкт під назвою «Світло в темряві» опиняється в храмі, кожен рік різні храми, там опиняються скаути. І вже коли ці скаути передають далі, залежно від профілю організації, це може стати або релігійним проєктом, або соціальним проєктом, або взагалі волонтерським проєктом, моральної допомоги, наприклад, літнім людям перенести цей вогонь, або це можуть бути хворі люди. Тож, можна сказати, це вогонь з міста Ісуса Христа. Але ми не займаємося зараз релігіозною агітацією, і це не є таким релігійним заходом. Це акція, це добра справа, це згуртування молоді, це радість, це тепло, це надія. Ну, це ж пов'язано із християнством. Ви, Данило, ви, до речі, представник нерелігійної організації, так? Скіф – це нерелігійна організація. Але ж ця традиція, вона якось пов'язана із християнством, так? Ну, але вона не вважається ані нерелігійною, або там політичною. Ну, це виключно соціальний напрямок, в якому може взяти будь-хто там. Там, починаючи від атеїста і завершуючи віруючою людиною. Це соціальний напрямок. Я думаю, що в даному випадку один із історичних фактів взяти як приклад, з цього зроблено символ, і це об'єднує. Це важливіше. Це навіть така не позарелігійна соціальна акція, зроблена на базі християнської традиції. Тобто, далі, якщо батюшка до нас приходить, якийсь священник, і отримує цю лампадку, звичайно, це для нього релігійне свято. Тобто, такий багатогранний проєкт. Чи були колись якісь, у вас, Юрій, вже більше досвіду з тим питанням, були якісь цікаві історії, пов'язані з передачею вогню, там, можливо, якісь цікаві місця передавали? Я скаут, по-перше, я всьому бачу такі скаутські приколи і вибачаю за фразу, але саме головне було це тоді, коли діти, отримавши його в Відні, не спали ночами, трималися вогонь протягом всієї подорожі. В літаку, в автобусі. А чому не спали? Вони боялися, що вони боялися, так. Вони там запалювали дублі цього світла для того, щоб це гра, це кльово, це по-справжньому, це та символіка, яка мета якої витягнути дітей з комп'ютерів, включити в них всі речі, які в них сьогодні в суспільстві виключені, нагадати, що в них є руки, інтелект. Не хочу нікого образити, але на сьогоднішню ми тенденцію бачимо, що люди відключаються дуже часто. І це одна із таких проєктів, як і табір скаутський, де включається все, що все можна. Подорож, вибачаюсь, на 5 днів для підлітка – це не так просто. І це герої ті батьки, які відправляють цих дітей, і з іншого боку – діти – герої. І Даніл теж молодець. Самоорганізуватися, спланувати вже своє доросле життя, робота, навчання. Там вдома батьки не казали, так, нікуди не поїдеш, бо ковід, всюди, це там небезпечно.
Ні, такого не було, такого не було. Угу. Взагалі цікаво дуже, чим живе ваша організація зараз. Зараз такі складні часи. Мені здається, що діти цікавляться зовсім іншими речима зараз. Хочу сказати так, що дійсно ми про це багато спілкуваємося з нашими виховниками, колегами, батьками, які є нашими так само волонтерами, що ми дуже багато працювали не для того, щоб витягнути дітей з комп'ютерів і з онлайнів, а зараз ми маємо обставини, в яких діти для того, щоб забезпечувати навчання там постійно сяті, вони дуже втомилися. Вони в такому стресі серйозному. Угу. Ну, скільки навитягували зараз від комп'ютерів? Скільки приблизно? Ми маємо під сотню дітей, насправді, якщо такого активу. І таку ж сотню ще на територіях нашого Дніпровського району, з яким ми зараз плотно працюємо, ми бачимо, що дійсно діти чекають весни. Тому що під час весни ми можемо вийти на природу, мати і дистанцію, і повітря. Зараз взимку сильно не позаймаєшся. Ми зараз припинили нашу гурткову роботу, ми не проводимо гуртки. Дуже часто батьки питають, чи можна ми записати, можемо дітей, можливо, наступної осені. Ну там онлайн, можливо, да. Ну, щось. Насправді, так? Скаутинг онлайн, я не фанат цього. Наші медики онлайн скаутинг навчаються зараз. Ну, це навчання. Якщо кажемо про скаутинг, це базові елементи. Робота в малих групах, життя на природі, згуртування маленькі групи, символьна основа, допомога батьків. Діти 90% часу знаходяться в онлайн. І зараз, якщо ви скажете їм про скаутинг онлайн, давайте ще скаут онлайн. Вони краще зберуться, ми боїмося їх загубити, цих дітей. Ми хочемо зробити, можливо, ми це робимо одну зустріч на місяць, але в парку. Навіть взимку ми збираємося, стаємося в коло, спілкуємося, бавимося, квести, орієнтування. Добрі справи. У нас є громада, хочу про неї сказати, це Слобожанська громада, де діти просто вийшли на вулиці і допомагали літнім людям в огородах, прибирали, допомагали комунальним службам, в школу приходили, бавилися. Тобто, чим ми живемо? Ну, такими справами. Понятно? Дорослі не називають там піонерами, юнатами, там, як раніше, да, було. Там, деякі можуть назвати піонерами. Я маю на увазі дорослі, люди похилого віку. Ви знаєте, асоціюють. Традиція піонерів – це наслідок скаутингу, який був прийнятий Володимиром Ільичем Леніним. Так. Тобто, якщо вони це знають, це дає нам надію, що вони не будуть розуміти, що ця система працює. Угу. Питання в ідеології, і питання в викликах часу, які сьогодні є, і питання в тому, що ми маємо зараз дуже багато вкладати в наше молоде покоління, яке, на жаль, виїжджає, яке, на жаль, трошечки має інші складові, і плюс ще пандемія. Тобто скаутинг – це дуже проста форма самоорганізації дітей, батьків. Дуже часто саме головна людина доросла, яка мотивована – це батьки. І наразі мати Даніла, вона одна із наших активістів. Теж скаут. Теж. Тому, як ви розумієте, проблеми відпускати мене чи ні, не було. Вона навпаки, пані Наталя, вона використовує ситуацію зі скаутом, яка допомагає Данілу і, по-перше, самореалізувати себе, тому що бути героєм не кожного разу має можливість підліток. Але такий позитивний вчинок – це молодець. Ну, це вже покоління, так, дорослі. Виросли, дітей народили, вже діти стали скаутом. Ви своїх дітей будете віддавати обов'язково до цієї організації майбутнє? Так. З якого віку можна долучатися до діяльності цієї організації? З народження. Це можна навіть з народження. З одного місяця, що там можна робити? Ну, якщо скажемо, це дитина скаут-лідера, то вона може і з народження активно там з батьком долучатись до групи. Разом з батьком. Разом там, з батьком там. Разом з ним в ліс, разом з ним на байдарку ось. Так. Ну, дуже хочеться побачити, як ви передаєте, розповідаєте, як це, я не знаю, буде в мене нагода чи ні, побачити це. А як це відбувається? Технічно, як це відбувається? Ви що, запалюєте свічку? Як передається вогонь комусь іншому, кому ви бажаєте? Я думаю, що ми зможемо це продемонструвати, якщо у нас все технічно вийде. Але взагалі людина, яка передає, вона передає, людина, яка приймає, вона бере лампадку, запалює через якусь штучку щось, або безпосередньо лопатку наклоняє. І далі все, енергетика передалася. Єпіскопи, тими, якими ми спілкувалися, вони казали, що навіть людина, яка привезла вогонь, якщо вам потискну руку, це вогонь передався. Тобто символ тут умовно, а тут питання віри і от таких нематеріальних речей, які існують,
тільки їх неможливо з'ясувати, об'яснити. І зараз Данило, я думаю, що зможе це зробити. Ви зможете зробити нам, передати цей вогонь? Тобто ви вирішуєте, що нам його можна передати? Ви ж самі вирішуєте? Ми, насправді, з вашим каналом дуже старі друзі, ми бачимо, що ви маєте багато викликів і ви динамічно розвиваєтеся. Я впевнений, що це світло миру вам допоможе і підтримує. У нас буде більше світла у цій студії. Так, добре. Ну, давайте подивимось, давай, як Рейсон. Це. Добре. Вогонь. Я можу взяти в руки. Як? Скажіть, будь ласка. У вас є заготовочка там. Так. Лампадочка спеціально для вас. Це для нас лампа. Я думаю, що це стоїть разом з вами таке. Так. Далі ми підпалюємо наш вогонь миру. Будь безпечним в цьому. Не турбуйся. Тобто я можу вже радіти. В нас є тепер Віфлеємський вогонь. Є. Так. Будь ласка. Дякую вам, дякую. Будемо зберігати. А якщо? Затух? Ні. Я затух? Ну, може, там щось дуже. Ну, він працює. Може, нарешті, тому що закривається. Наш канал партнерський. Дев'ятий канал немає, бо лампадки. На жаль, ми щось так. Навіть ваш співробітник приймав участь в 16-му році. А у вас немає лампадки. Тобто ми це питання нарешті вирішили. Тобто ми так, ми вже тепер маємо на постійну таку церемонію. Не дивлячись на виклики, на обмеження пандемії. Інвентар отримали. Ви маєте тепер бонус. Так, я трошки покажу нашим глядачам. Так, горить. Я розумію, що нічого страшного нема, коли там вогонь перерветься. Так, якщо він вже переданий, він у вас. Ну, вже він наш. Дуже дякую. Ми дуже сподіваємося, що ви продовжите цей марафон. І ми маємо можемо передавати, якщо є бажання і можливість. Тут якогось там офіційного сертифікату або там мандату вам не треба. Ви вже учасники нашого війська героїв Пророчих. А скільки у вас учасників взагалі? Це можна порахувати цих людей, чи це неможливо? Ти був в Відні в минулому році. Скільки було учасників в Відні? Зазвичай це 10-20 осіб. Зазвичай. Стояла в кулі там, в храмі, де це передавалося. В Відні, так, домашньому? Якщо з наших чи? Ні, взагалі. Взагалі, з різних країн. Взагалі, це я б сказав, навіть 100 осіб. Це дуже багато. Який кожен представник якоїсь організації, з якоїсь країни? Це представники і саме країни. Взагалі, скаути в 50 мільйонів. З яких країн приїжджають? Так. Ці європейські? Європейські країни, так. Бразилія приїжджає, Америка. Вони передавали і приймали. Європа вся була, Бельгія, Нідерланди приїжджали. Тобто, вся, думаю. Взагалі, розповсюдили традицію, дуже добре. Коли Всесвітня скаутська організація скаутського руху приєдналася до цього проєкту, фактично скаути всієї мережі включилися в цей проєкт. І в цьому ж одна із фішок цієї акції, що така одна з найбільших молодіжних організацій всього світу в рамках реалізації такого проєкту розповсюджує це світло. Є якийсь термін, протягом яких якихось днів ви маєте передавати вогонь? Чи це не обмежено до Різдва, чи після Різдва можна? Ну, насправді, скільки з досвіду, це нагадування про, з одного боку, місію, який є Ісус Христос, але це просто символ миру і добра, який є завжди. І наскільки я розумію, ми маємо сьогодні інформацію про те, що навіть воїни приїжджають на світло миру. Воїни перед якимись змаганнями, спортсмени приїжджають в Віфлеєм на це місце за посвятою. Типу, да? Тобто світло миру він завжди є. Просто ми на це звертаємо увагу до Різдва. Хоча я розумію, що це можна робити і після Різдва. Тобто, протягом року, якщо ви маєте вогонь, він може у вас стояти. Ми мали ситуацію, цікава історія, коли до нас приїжджали з інших територій люди, і вони взагалі не скаути, просто люди, які знають цю тему, і вони просили, щоб ми їм передали навіть маленьку свічечку, в яку ми запали. Теж одна з таких історій. Тобто є люди, які знають, але скільки їх? А особисто ваша оця лампадка, ваша, наша буде з нами, вона буде тут стояти, а ваша де зберігається? Де вона? У вас вдома, чи у вас там в офісі, в організації? Чи ви її передаєте, можливо, один одному?
Дома поставити дома, себе, так, звичайно. Можливо, так. Да, ну, в нас багато таких лампадок, от таких, як у вас, ми їх придбали і розповсюдились. У кожного скаута наша. А, у кожного є свій. Звичайно. Так, так, добре. Але вони запалилися від цієї лампадки. Ну, ми будемо також, я думаю, що ми будемо продовжувати, і навіть знаю, кому вже, так, на першу згадку. Дякую вам. Нам дуже приємно, що ми нарешті це зробили так от вже. Офіційно. Ну, так. Ми перед глядачами зробили це офіційно. Ну, дуже така тепла процедура, церемонія дуже приємна і така зворушлива, мені здається. Дякую вам, якщо хочете щось побажати, можливо, з новорічними святами, і будемо на сьогодні завершувати. Шановні глядачі, ми дуже раді вітати вас сьогодні, мати нагоду передати це світло миру. Бажаємо вам щастя, любові, миру і гарних свят. Дякую. Я бажаю вам здоров'я і навзаєм. Дякую. Дякую за участь. І ще раз дякую нашим гостям за спілкування. Скаут Даниїл Скакун та керівник Дніпровської асоціації скаутів «СКІФ» Юрій Галицький були у нашій студії. Я дякую глядачам за увагу, миру і світла вам. На все добре.